Деколи буває така ситуація, коли людина, наприклад, не розуміє, бо їй фактично субсидія призначена, так? Але субсидія виходить ноль. Чому так відбувається? Тому що... Також хотів поговорити про соціальні центри тут у нас у Львові, про їхню роботу на карантині. І взагалі, можливо, якісь ініціативи, які зараз народились. Ми минулого року, до прикладу, перерахували ці всі субсидії автоматично людям, без звернення. І фактично ми були готові цього року так робити. Так? Але змінилася сама суть і самий порядок. Це проект «Живий Львів. Наша локація. Твоє місто. Наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців». Вітаю, сьогодні у нас в гостях Ігор Кобрин, начальник управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Вітаю вас. Вітаю. Поговоримо про соціальну політику Львова. Як вона зараз себе почуває? Соціальна політика нашого міста, як і країни взагалі, це дуже складна, але дуже потрібна діяльність, сфера діяльності, адже вона включає фактично, люди звертаються за якоюсь тою чи іншою видом допомоги, фактично від народження до самої пізньої старості. І тут потрібна як не тільки праця працівників, які забезпечують, але тісна комунікація в різних сферах. Тобто ми комунікуємо з різними службами, і державними, і комунальними, і з правоохоронними органами. І тут потрібна також праця не тільки соціальних працівників чи працівників соціальної сфери, як звикли говорити, але в нас працюють і багато і юристи, і фінансисти, тобто люди, які забезпечують цю діяльність, адже через управління проходить близько 2 мільярдів коштів в рік. Тобто це є все потрібно чітко вираховувати, потрібно, окрім того, що робити нарахування, до прикладу, потрібно правильно нарахувати і виплатити мешканцям на їхній рахунок, щоб вони попали. Є різні види допомог, пільг, субсидій, компенсацій, які йдуть з державного бюджету, з міського, з обласного. Тобто ми виконуємо і місцеву функцію, які делеговані нам місцевою радою, і делеговані функції державою. Тобто ця сфера дуже багатогранна і дуже багато є різних видів підтримки, скажімо так, яку ми надаємо мешканцям нашого міста. Тобто є більше 150 видів різних послуг, які ми надаємо. В різних ситуаціях люди звертаються. І насправді у нас працює в тій сфері близько 1000 людей, там 900 з лишніх. І ми забезпечуємо, по суті, майже мільйонне місто всіма соціальними послугами та допомогами, які виділяються з різних рівнів бюджету. І на карантині вам трішки додавалось роботи, правильно я розумію, по виплатам. Це виплати медикам. І ще які виплати? Ну, взагалі-то в нас є практика, коли нам додається додаткова робота. За останні роки ми вже, скажімо так, втягнулися до різних викликів і нам, скажімо так, карантин чи навіть сама коронавірусна хвороба, ми вже частково були до цього готові. Перед тим була... Почалася війна, почалася допомога там нашим воїнам, захисникам, потім внутрішньопереміщені особи. Тобто ми десь завжди мали практику термінового реагування на виклики. І взагалі соціальна сфера, вона є така, що потрібно завжди практично терміново реагувати. Тобто, бо люди, це, від цього залежить, по суті, як і в медицині, життя людей. Оце є їхнє забезпечення. Та в нас від початку карантинних обмежень, від минулого року, в нас додавались не тільки виплати, але і юридичні, і психологічні консультації, і якась матеріальна підтримка мається на увазі, і продуктовими наборами, і виплата тим ж медичним працівникам, які хворіли, і медичним працівникам, які обслуговують хворих на коронавірусну хворобу. Тобто це є починаючи від збору документів до виплати, до перерахунку на особові рахунки людей. Різні виклики, але я вважаю, що ми достойно справляємося з цією ситуацією. На яку послугу зараз є найбільший попит? Я би не виділяв, можна говорити по
по кількостях мешканців? По кількості мешканців, кількості звернень до юристів, до працівників для збору документів, так? Ну, саме більше такі в частинах це є пільги і субсидії, які в нас виплачуються, ну, тобто нараховуються нашими соціальними працівниками. До прикладу, там одержувачів субсидій станом на квітень місяць було практично майже 40 тисяч мешканців. 40 тисяч. 40 тисяч домогосподарств, вірніше, які були одержувачами субсидій. Ну, це, в принципі, як рахувати, адже в попередні роки в нас боливали ситуації, якщо брати так в розрахунок десь останніх 7 років, то на початку, до прикладу, 2015 року в нас було всього 20 тисяч домогосподарств, які отримували субсидії. Потім за 2 роки ця чисельність збільшилася практично до 130-140 тисяч домогосподарств. І взагалі в нас таке виходило питання, що в нас всього в місті Львові налічується близько 250 тисяч домогосподарств, тобто сімей. А більша частина з них були одержувачами в свій час субсидій. Тобто так виглядає, що більша частина населення була за межею якоїсь бідності, можна сказати, розумієте? Потім, тобто різні системи, і ми завжди на це реагували, тому що дуже часто міняється система надання субсидій. От зараз є зміни, правильно, для отримання субсидій. Давайте почнемо, напевно, з того, хто може претендувати на субсидію, бо, знову ж таки, вимоги змінюються. Вимоги змінюються і, як правило, взагалі-то звернення може подати будь-хто. І вже спеціалісти визначають і, відповідно, програмний комплекс, куди заносяться дані, відповідно до отримуваних даних від різних служб, там, від податкової, від іншої інспекції. Тобто тоді визначається, чи людина може мати право на отримання цієї субсидії. Та є певні обмеження, до прикладу, не може мати право на субсидію людина, навіть заява, тобто не розглядається, коли в них житло, до прикладу, квартира більше 130 квадратних метрів, будинок більше 200 квадратних метрів, розумієте? Тобто є різні нюанси, коли людина може мати субсидію, але коли в них, до прикладу, після отримання нами даних від фінансової інспекції отримала якийсь дохід більше 50 тисяч, або є у власності, за даними різних установ, які нам надають інформацію, що є у власності 2 автомобілі, от тепер прийшли зміни, які там до 15 років мають, тобто є новий автомобіль до 5 років. Тобто різні такі ситуації бувають, і деколи людина може думати, до прикладу, що вона не має права на субсидію, а в неї вона виходить. Деколи в людини буває така ситуація, бо субсидія – це що? Це, по суті, різничка, та, яку доплачує держава там, в залежності від доходу, від різних моментів і від суми нарахувань за житлово-комунальні послуги. І деколи буває така ситуація, коли людина, наприклад, не розуміє, бо їй фактично субсидія призначена, так? Але субсидія виходить ноль. Чому так відбувається? Тому що суми, яка передбачена, яку би мала держава відраховувати, вони є менші, ніж на нарахування за житлово-комунальні послуги. Тому так відбувається деколи. Тобто буває такі ситуації, що, наприклад, в одному місяці людині не виходить субсидія, в іншому місяці вже це переважно відбувається в опалювальний період, коли вже більше рахунки, тоді вже субсидія виходить. Ну, але це все в залежності від, по суті, доходу домогосподарства. Знову ж таки, нововведення по субсидіях. Що там? Нововведення трішки складні. У мене були свої окремі думки, до прикладу, до цих нововведень. Бо минулого року, коли почався карантин, так, держава, місто, всі органи працювали на це, щоб всі послуги надавалися якось в онлайн-режимі, тобто автоматично. І ми минулого року, до прикладу, перерахували ці всі субсидії автоматично людям, без звернення. І фактично ми були готові цього року так робити. Так? Але змінилася сама суть і самий порядок. І відповідно постановою Кабінету міністрів визначено, що кожна людина має подати, які отримували субсидії чи не отримували. Тобто, якщо хочуть з травня місяця отримати, вони мають подати нову заяву і декларацію на отримання субсидій. Якщо до таких основних нововведень, які, якщо раніше були певні нюанси, де за рішенням комісії можна було призначити, ну, тобто десь домогосподарство не підпадає під ті критерії, але за окремим рішенням комісії могла бути призначення субсидії, то тепер повноваження комісій
відходять в минуле, так, не можна цього робити. До прикладу, якщо минулого року не було обмеження в 2 автомобілі, так, то цього року вже є це обмеження в 2 автомобілі. Тобто такі нюанси, які ми будемо дивитися після подання заяв основних на субсидії. І скажу більше, ми вже зіткнулися з тим, що, от, до прикладу, якщо ще минулий тиждень там 3 робочих дні було, не було напливу мешканців, то вже з вчорашнього дня, з 11 травня, на самого ранку вже по районних відділах соцзахисту вже було там по декілька десятків людей, яких ми консультували. Хтось прийшов просто, він не мав з собою навіть паспортних даних, то ми розказали, що потрібно принести, що потрібно заповнити. Тобто сказали, на котру годину прийти, щоб розвести це в черги, щоб не утворювалися. І взагалі на рахунок добре, що ми вийшли з червоної зони. Так? А якби, до прикладу, була ще червона зона, я не знаю, як би було якби проводити прийом громадян і прийом документів, так? Ну, зрозуміло, що в постанові прописано, що люди можуть звертатися з травня до вересень, і їм буде перераховано з травня місяця. Тобто вони не втрачають, але відповідно є частина людей, які не можуть подати онлайн, які не хочуть подати пошту, які хочуть проконсультуватися, які хочуть, щоб їм показали де, що потрібно точно вказати. Ну, тобто десь ми це передбачали, що більшість людей, які були отримувачами субсидій, вони все одно прийдуть здавати документи. І більше того, прийдуть люди, навіть які не мали до цього призначеної субсидії, але вони все одно захочуть звернутися, можливо, їм ця допомога від держави буде призначена. Також дуже цікавим є для мене особливо територіальні центри для літніх людей. Що це таке? Ну, насправді територіальний центр – це назва, вона пішла ще з колишніх років. Це такі установи є по цілій Україні, які створювалися для обслуговування одиноких людей літнього віку, які не мають родичів або осіб з інвалідністю. Тут потрібно розмежовувати пансіонати, бо пансіонати людей направляють органи соцзахисту, і вони там проживають і віддають частину свого доходу. А територіальні центри соціального обслуговування, вони мають в своєму складі, в штатному розписі соціальних робітників, які обслуговують людей. Тобто вони приходять до цієї людини кілька разів в тиждень. Вони можуть цим людям купити продукти, оплатити за ними комунальні послуги, якесь дрібне прибирання, дрібний ремонт зробити. Тобто таке, як обслуговування на дому. І, відповідно, в нас близько до 2000 людей обслуговується цими територіальними центрами. І ще десь 10 років тому ми коли детальніше розглядали роботу цієї установи, вона багатогранна, там є і служба перевезення в цьому центрі, то ми розглядали, що потрібно тим людям, які є на обслуговуванні. Бо переважно люди, коли виходять на пенсію, якщо вони одинокі, вони вже не мають такої зайнятості, і їм потрібно спілкування, їм потрібна якась зайнятість, щоб вони не відчували себе покинутими. І ми з років 10 тому почали напрацьовувати механізм створення центрів денного перебування, денного дозвілля для літніх людей. Тобто ми, враховуючи навіть всі обмежені фінансові ресурси, ми вирішили і піти на співпрацю з церквою. В нашому регіоні це особливо актуально, тому що в людей, особливо одиноких, в них не дуже була довіра ходити в якісь центри дозвілля, де би з ним займатися, бо є певний страх, так, завжди. А перед церквою є довіра, так? Тому ми почали співпрацювати з церквами, адже протягом тижня, не в святкові дні, переважно є приміщення в церкві такі технічні, де хорошо обладнані, де є тепло, світло. Ми також докупляли деяку техніку. І ми в цих приміщеннях, використовуючи працю наших соціальних працівників, створили такі центри. Так? Окрім церков, ми працювали над приміщеннями, де ми можемо ще використовувати. Тобто свої комунальні приміщення, бібліотек. І в нас зараз є система діючих 10 центрів, де люди просто проводять дозвілля. Вони можуть там переглядати фільми, вишивати, плетіння бісером. Плюс для них організовується не завжди на місці, організовуються екскурсії, якісь фотовиставки. Тобто є дуже активне дозвілля. В час якихось там приурочених до різних свят можемо організовувати і концерти, і дискотеки,
і боулінг, тобто спортивні різні події, і ходьба спортивна, тобто різні такі, воно дає свій результат. Так, нам от в цьому напрямку нам дуже суттєво впливали карантинні обмеження. Адже це особи, по суті, літнього віку, які є в групі ризику. Не можна їх піддавати ризику і з ними проводити якісь загальні такі речі. Тобто ми десь вже рік часу працюємо більше в онлайні з ними, проводимо якісь заходи. Та в нас є план напрацьованих, як тільки там обмеження десь знімуть і хвороба спаде, ми одразу приступаємо, як то скажуть, до активного дозвілля. І люди цього чекають, вони хочуть, вони пам'ятають це. В нас є взагалі стратегія до 2024 року збільшити кількість цих центрів до 20, а то й більше. Тут ми також плануємо вже зробити такі показові центри, як клуби, та, що, до прикладу, як Медіатек чи ЦНАПів, щоб це було гарно, люди туди приходять. От зараз ми проводимо проєктні роботи і реконструкцію на Коперника 16. Та, там буде власне такий показовий центр, який ми зробимо для громадян літнього віку. Хоча ми цим не обмежуємося. В нас були проекти, коли наші дідусі-бабусі, які є в нас на обслуговуванні, які проводили час в дозвілля, в них багато є різних колишніх і викладачів, і людей з освітою, то в нас були такі спільні проекти навіть з сиротинцями, коли чи з такими установами релігійними, де живуть молоді хлопці і дівчата. Так? Коли наші бабусі, дідусі, до прикладу, займалися репетиторством і готували їх там до ЗНО, до вступу в вищі навчальні заклади. Бо насправді є потрібно цей ресурс використовувати. І коли людей літнього віку і поєднується це з дітьми чи з молодими особами, люди відчувають себе потрібними, вони отримують такий своєрідний драйв до життя. І вони зовсім по-іншому дивляться на це. Це потрібно розвивати однозначно в більшому вигляді. Угу. Як потрапити туди? Тобто це потрібно, допустимо, в нас подивилась глядачка, їй потрібно десь зареєструватись, кудись підійти, чи я не знаю. Ну, для того потрібно, до прикладу, ми можемо через управління, коли є звернення, чи навіть на ту ж саму гарячу лінію, якщо людина звернеться міста, ми можемо скерувати. Тобто ми записуємо. І не обов'язково, щоб бути долученим до центру дозвілля, не обов'язково бути офіційно на обслуговуванні і укладати договір з нашим центром, коли людину обслуговує. Тобто центри дозвілля ще до карантинних обмежень можна було відвідувати, просто записавшись і отримавши координати, де це є, там за місцем проживання, щоб було зручно. Зараз, на жаль, ми це призупинили, цю роботу самих центрів фізично. Та ми проводимо деякі онлайн і чесно очікуємо, коли вже спадуть всі обмеження і спаде хвороба, щоб відновити таку фізичну діяльність цих центрів. Тобто тут потрібно або звернення в самий територіальний центр, або звернення до управління соціального захисту, або до районного відділу, де скерують, чи на гарячу лінію міста, де також скерують. Тобто це не проблема. Можна мені особисто написати, наприклад, на Фейсбук, і я з задоволенням скерую. Бо насправді ми нам на початках, років 10 тому, нам дуже важко було залучити. Але потім, з часом, вже люди, коли вони були долучені, вони приводили своїх подруг, вони приводили якихось коліжанок і тому подібне. А ще в чому плюс, що дякуючи за співпраці з церквою, до якої є довіра, так? І церква сама зацікавлена була. Тому що люди, які, можливо, раніше не так часто відвідували храми, вони по-іншому до цього поставилися, тобто збільшилась кількість парафіян. Тому тут така взаємовигідна співпраця. Ви заговорили за літніх людей. Я знаю, що є така ініціатива у Львові, коли іменинникам, які виповнюються 100 років, дають там символічну премію, правильно? Ну, як правильно, і не тільки. Ну, це як премія не за те, що людина там дожила до такого літнього віку. Це премія просто, щоб людину привітати. І ми даємо не тільки премію, ми даємо такий гарний вітальний лист від міського голови. До речі, буває таке, що і міський голова особисто долучається і вітає. Або хтось з заступників, або я як керівник управління чи директор департаменту. Тобто вітальний лист, монета така пам'ятна,
короля Данила Галицького. І приходимо урочисто, вітаємо. Як правило, це бувають святкові такі зустрічі, коли родина збирається. Тобто я, наприклад, коли останній раз приходив, то є в мене там день розпланований трішки, то я, напевно, три зустрічі після того змушений був відтермінувати. На застіллі засиділися. Не на застілля, правда, чесно, не на застілля, але просто люди такі були активні. Оце була подружня пара, яким було вже поза 100 років, і вони розказували вірші, вони розказували про своє життя. Насправді в людей історії такі, ну, можна книжки, книги писати. 100 років досвід. Так, досвід тут просто необмежений. І, відповідно, це вітається. До прикладу, в нас на цей рік ми там по даних наших зрадців із районних відділів соцзахисту беремо, то в нас 50 людей. Цього року мають 100 або більше років. Та? 100-річних є там приблизно 27, і 23 людей є поза 100. Поза 100 років. Правда, якщо минулого року найстарша мешканка була трішки старшого віку, то цього року в нас так виглядає по наших даних, що 104 роки. Та, це старші люди, на жаль, вони відходять, але приємно, як і родині їхні приємні, плюс грошова виплата, де можна щось внукам, правнукам і праправнукам купити за ці кошти. Тобто це не на картковий рахунок, це приноситься наручно, все гарно, з вітальним листом і з пам'ятною монетою. Також хотів поговорити про соціальні центри тут в нас у Львові, про їхню роботу на карантині і взагалі, можливо, якісь ініціативи, які зараз народились. Ну, взагалі-то система соціального захисту в місті Львові в нас побудована такими, можна сказати, двома напрямками. Це система соціального захисту, де є відділи соціального захисту та управління соціального захисту по районах міста. І є в нас 6 бюджетних установ, які працюють в певних напрямках соціальної сфери. Тобто це надавачі соціальних послуг. Це є такі, як наша нічліжка, центр обліку бездомних, це той ж самий територіальний центр соціального обслуговування. В вашому підпорядкуванні? Так, в нашому підпорядкуванні. Це є реабілітаційний центр «Джерело», це є центр надання послуг учасникам бойових дій, це є соціальний готель, притулок для жінок, постраждалих від домашнього насильства, це є центр на Угорській, який опікується внутрішньо переміщеними особами та особами з числа дітей-сиріт. Тобто це є центр соціальних служб між нами, який охоплює дуже складну ділянку роботи сімей в складних життєвих обставинах. Тобто це такі напрямки, де ми в тих, по суті, працюємо в наданні соціальних послуг в нашому місті. І це загалом, ця сфера цих, по суті, 6 установ, 6 відділів, плюс управління, яке забезпечує роботу цього всього, плюс написання різних програм, воно і все вливається в єдину систему соціального захисту, соціальних послуг міста. Тут дуже важливо, чому я на початку сказав, що є і юридична складова, і фінансова, тому що будь-які чи рішення, чи ухвали Львівської міської ради, чи програми, які тут вводяться, вони ж не просто так, що хтось придумав і прийняв. Це потрібно її якісно напрацювати, щоб людина отримала цю послугу, щоб вона затратила якнайменше часу на цю послугу, щоб якнайменше документів, і щоб це було цільово надано тим, що дійсно потребують. Ну, бо різні ситуації бувають. Все ж таки, по змінах структур, давайте візьмемо буквально про декількох так головні аспекти поговоримо. Між нами і «Джерело», до прикладу, їхня система на карантині. Система на карантині, по суті, для «Джерела», вона також суттєво змінюється від того, як ми входимо в яку зону і від захворювання. Звичайно, також ми враховуємо по всіх наших центрах і відділах захворювання працівників. Ми це постійно моніторимо. До прикладу, в нас в березні місяці була ситуація, коли один з районних відділів соцзахисту ми змушені були просто прикрити прийом мешканців, тому що більше 50% працівників були одночасно захворіли. Подібна ситуація була деякий період в «Джерелі» минулого року, та, коли багато працівників хворіли. Відповідно, «Джерело» працює, до прикладу, як і дитячі навчальні заклади, десь в такій самій системі. Тобто обмеження якісь послаблюються, відповідно, ми працюємо.
там обмеження груп, та обмеження кількості дітей в групах чи молоді в групах. Щодо центру між нами, тут складніше стало працювати. Вони вже стали між нами. Так, так. Тому що, до прикладу, коли почався карантин минулого року, на них взагалі, на наш центр соціальних служб, впала така сама більша, скажімо так, категорія людей, і саме важче їм було, тому що тоді карантин ввели і локдаун дуже так несподівано для великої кількості мешканців. Дуже багато до нас було дзвінків, що хтось не може вийти купити собі продукти, хтось потребує іншої допомоги. Ми створили гарячу лінію в цьому центрі соціальних служб, де об'єднали, по суті, волонтерів, щоб допомагали, плюс наші соціальні працівники, плюс наші всі установи з єдиним, скажімо так, координаційним центром. І, відповідно, вони над тим працювали, щоб це об'єднати і якісно надати послуг так ургентно, скажімо так, коли було потрібно. А взагалі їхня праця складна в чому? Тому що в них люди під супроводом, тобто люди в складних життєвих обставинах. Це є неблагополучні сім'ї, це сім'ї, в яких є люди, які страждають від різних залежностей. Тобто це дуже специфіка роботи, і кожен соціальний працівник має бути серцем, щоб там працювати, бо не кожен витримає цю роботу. Це потрібно, окрім того, що ти з сім'єю чи з людиною спілкуєшся і стараєшся допомогти, як матеріально, до прикладу, вийти з тої ситуації, оформити субсидію, пенсію, допомогу, так і психологічно, так і людину десь підвести і розпрацювати якийсь план виходу з кризи, ресоціалізація. По суті, в нас так більшість центрів працює, так? Що в нас є певні плани, як з кожною сім'єю працювати. Ну, це в ідеалі, так, коли людина згідно того плану виходить. Але якщо над цим не працювати, воно ніколи до ідеалу не дійде, розумієте? Тому дуже важка робота. Я б взагалі, якщо так от питання було, де саме важче, в яких наших соціальних установах працювати, а я вам скажу, тут... Тут навіть неможливо когось виділити. Кожного є своя специфіка. Бо, до прикладу, що працювати з дітками чи з молоддю в джерелі, це люди, це діти і молодь з різними ментальними, фізичними порушеннями. Що працювати в нашому центрі обліку і нічного перебування бездомних з бездомними людьми, також важка робота. Що працювати в центрі соцслужб, та з сім'ями в кризових ситуаціях, які потрібно допомагати, чи інші будь-яку установу взяти, чи, до прикладу, центр надання послуг учасникам бойових дій, де теж є своя категорія, та найбільш зараз така затребувана. Тому я би навіть не виділяв когось. В принципі, люди, які там працюють, вони, скажу більше того, в нас немає дуже великої кількості охочих, які б хотіли в нас працювати. Чому? Скажімо так, ну, є люди, які приходять, до прикладу, от я беру, наприклад, там конкурси, які в нас відбуваються. Так? Були в нас ситуації, коли людина приходить працювати, до прикладу, відділ соцзахисту чи там якусь установу. І якщо вона не має терпеливості чи не має якогось серця, вона через день, два, місяць вона залишає цю роботу. Це з першого погляду здається, що це легко. Так? Абсолютно, я б не зміг. Ти б кожну історію, кожну людину перепускаєш через себе, ти співчуваєш людині. Ну, це дуже важко, як на мене. До прикладу, той ж самий працівник, робітник терцентру, який має на обслуговування, вони мають там від 8 до 12 людей, яких вони за тиждень мусять всіх по декілька разів обійти. А кожна людина старшого віку, вона має свої особливості. Ну, чи навіть не старшого віку, будь-яка людина має свої особливості. Хтось хоче більше поговорити, хтось хоче більше, щоб її прибрали, хтось хоче інших речей. Складно. Я сам, до прикладу, по спеціальності не є працівник соціальної сфери. Я вчився на економічному факультеті, фінансист свій час. Пішов працювати в фінансовий відділ управління 13 років тому. Потім я перейшов працювати в один з районних відділів соцзахисту, потім інший. Тобто я десь бачив її там всередину ту всю кухню. І я вже до фінансів мені далеко, як до соціального працівника соціальної сфери, тому що я вже втягнувся, привик і знаю трішки цю сферу. Що ж, я дякую вам. Ігор Кобрин, начальник управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Дякую. Будь ласка.
Привіт! Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку. Якщо ні, постав дизлайк. І я чекаю на твій коментар після побаченого. Також підпишись на наш канал та наші соціальні мережі. І постав дзвіночок, аби точно не пропустити нових відео.